вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ, в ефірі програма «Тема дня». Відтепер водійські посвідчення видаватимуть лише на 2 роки. Правда, якщо ви не порушували правил дорожнього руху, його можна буде обміняти на постійне. Детальніше про нововведення запитаємо гостя нашої студії. Поруч зі мною Василь Барановський, провідний спеціаліст сектору персоналу та зв'язків з громадськістю регіонального сервісного центру МВС в Тернопільській області. Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, отож, власне, відколи діє таке нововведення і чи є вже водії, які отримали таке перше посвідчення і лише на 2 роки? Так, звісно, відбулися певні зміни в законодавстві щодо видачі посвідчень водія. Згідно постанови 885, відтепер посвідчення водія громадян, які отримують його вперше, будуть отримувати терміном дії 2 роки, але з правом його заміни в подальшому на постійне. Якщо ж протягом цих 2 років водій скоїв або ж не скоїв, скоїв 2 правопорушення в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, або ж не скоїв жодного, відповідно, коли термін вийде, даний водій може обміняти його на постійне посвідчення водія. Тобто, дивіться, якщо ми отримали водійське посвідчення вперше на 2 роки і протягом 2 років мали менше, ніж 4, так? Менше ніж два адміністративних правопорушення. Так, тобто це в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Це навіть найменше правопорушення до цього можемо вносити. То ми можемо отримати після цих 2 років, не складаючи жодних іспитів, без нічого, іспитів, так, просто обміняти. І якщо навпаки... Якщо ж такий водій-початківець скоїв на протязі цього терміну 3 і більше таких порушень, відповідно, він також здійснює обмін посвідчення водія на постійне, але вже з здачею теоретичного і практичного іспиту в сервісних центрах МВС. Тобто ще раз заново потрібно здавати всі тести. Якщо за цей період в новачка відібрали посвідчення через таке суворе порушення? Значить, в такому випадку дане порушення поверненню не підлягає. Якщо він позбавлений посвідчення водія, на протязі цього терміну таке посвідчення поверненню не підлягає. Воно водія, це посвідчення водія вилучається. Після чого такий водій йде, проходить ще раз навчання у відповідному навчальному закладі. Тобто ще раз всю процедуру ми починаємо спочатку. І тоді знову отримуємо на 2 роки. І знову процес... тоді, після чого здає іспити в сервісному центрі теоретичний, практичний, та отримує також посвідчення водія на 2 роки, як водій-початківець. Як діяла ситуація, яка була ситуація до цього часу? Тобто, якщо посвідчення водійське забирали, як можна було його повернути? Ну, в залежності, якщо його вже вилучали, відповідно, це вже йшло через судову систему. Відповідно, суд виносив рішення щодо покарання такому водієві. І повернення водійського посвідчення. Якщо водій був позбавлений посвідчення водія, відповідно, коли виходив термін даного покарання, водій звертався в сервісний центр, здавав також іспити, теоретичні і практичні, і йому повертали це посвідчення водія. От ці нововведення, про які ми говоримо, вони стосуватимуться лише тих, хто вперше отримав? Тобто, на що будуть звертати увагу? Для тих новачків, хто лише вперше має перше посвідчення водія, чи от навпаки, якщо я вже маю, скажімо, 5 років посвідчення водія, вожу машину і так її мене позбавили водійських прав. В такому випадку мені також треба буде перескладати, заново навчатися. Чи це стосується лише тих, хто нещодавно отримав до 2 років? Це стосується тільки водіїв-початківців, тобто які отримали посвідчення водія вперше. Також є обмеження швидкості, так що не так швидко зможуть рухатися на транспортних засобах водії-початківці. Власне, яка швидкість передбачена постановою? Так, звісно, є обмеження щодо вибору швидкості такими водіями. Таким водіям буде дозволено, вірніше, вже дозволено рухатися зі швидкістю не більше 70 км на годину. Тобто це ті, хто отримав водійське посвідчення вже після введення в дію цієї постанови, так? Так, хто отримав вперше.
Чи можливо, в принципі, відмоніторити? Тому що це ж не знають ні патрульні, так, ні ГУНП, хто за кермом і скільки вони мають років вже водійське посвідчення, так, аби побачити, чи швидко вони, чи не швидко їдуть. Чи це вже, в принципі, правопорушення можна спостерігати, коли зупинили патрульний автомобіль, подивилися, що нещодавно отримав, і це вже перше правопорушення зараховується після якого 2 і 3 потім більше не зможемо мати постійне посвідчення. Правильно я розумію? Так, відповідно на теперішніх посвідченнях водія ззаді навпроти кожної категорії ставиться дата, доки дійсне посвідчення водія. Тому під час правопорушення правоохоронець має можливість бачити, коли отримав посвідчення водія даний водій і зрозуміти, якщо більше 100, напевно, їхав за кермом зі швидкістю, то, в принципі, це вже правопорушення для цього водія-початківця. Як ви гадаєте, що зумовлено, власне, такі нововведення? Чи давно йшла мова про те, що потрібно якось відрегулювати цей механізм отримання водійських посвідчень пожиттєво? І чи, в принципі, вплине на безпеку дорожнього руху, на ваш погляд? Ну, я думаю, що перш за все це призвело до того, що аварійність в державі збільшилась. Ми знаємо, що цього року величезна аварійність, найбільше за останні 10 років. Законодавець був змушений прийняти якісь міри. Тому, а як це буде впливати в подальшому, я думаю, що ми всі побачимо. Надіємося, що це буде впливати, буде зменшення аварійності. Ті, хто отримав водійське посвідчення півроку тому, місяць тому, ніяким чином не вплине нововведення на цих водіїв молодих? Ні, це цих людей, які вже на сьогоднішній день мають посвідчення водія, а цих водіїв це не стосується. Тобто, починаючи з 27 листопада, якщо я не помиляюся, так? Відколи потрібно отримати це посвідчення, щоб воно вже рахувалося дворічним? Так, в дію дана постанова війшла 27 листопада. На сьогодні, чи є зміни щодо того, які документи потрібні, аби отримати водійське посвідчення, складність іспитів і таке інше? Ні, документів, змін щодо, які необхідні документи, нема. Лише є зміни в тестах, які здає водій. Якщо раніше були білети, то зараз просто тестові запитання. Комп'ютеризована система обирає сама перелік запитань і видає на екран людині, яка здає іспит. Власне, тут важливо, тому що в мене є колеги, які вже навчаються давно в автошколі і от мають скоро складати іспит. Тобто це вже їх також стосується від дня моменту, коли вони отримують водійське посвідчення. Так. Тобто вони вже ніби в процесі навчання, так? Але от постанова вступила в дію і вони ніби посередині. Тобто це вже їх стосується. Це вже їх стосується. Хто навчався, хто готувався складати іспити, просто кому іспит призначений пізніше після цієї постанови. Тобто їм вже не пощастило. Ну чому не пощастило? Це ж, я думаю, що це не така дуже і проблема. Це ж може водій обміняти, в подальшому обмінює його на постійне, це посвідчення водія. Тому що я рахую, що це не проблема просто дотримуватись вимог правил дорожнього руху, чітко їх виконувати і бути уважним за кермом. Всі ми вимоги до водія. Ну, власне, так, погоджуюся, але інколи так навіть незначні адмінправопорушення так не завжди можуть бути так, в принципі, чи з вини цього водія, чи ще щось, і потім десь ми щось зафіксуємо і вже будемо мати якісь неприємності. Ну, тому, в принципі, я думаю, що ті, хто вже навчається в автошколі, то їм трошки десь завдасть більше адміністративного руху, адміністративної організації через те, що через 2 роки знову потрібно звертатися до вас і все одно обмінювати. Щодо того, що у 2017 році, якщо не помиляюся, вперше регіональні сервісні центри могли видавати міжнародне водійське посвідчення. Скажіть, чи звертаються хоча б хтось за міжнародним водійським посвідченням, чи легко його отримати? Чи потрібно ще щось склати додатково? Ні, це дуже легко це посвідчення отримати, в принципі, без проблем. Людина звертається в сервісний центр. При наявності національного посвідчення водія, тому що міжнародне посвідчення водія дійсне тільки при наявності національного. Приходить до нас, де пише заяву, що хоче отримати дане посвідчення, і без проблем його отримує.
де можна скористатися таким водійським посвідченням? В будь-яких країнах? Чи... Ні, це країни, які відносяться до Женевської конвенції. Тобто кілька європейських країн, якщо я не помиляюся. Чи, власне, є активний попит отримання водійських посвідчень? Скільки це за рік, скільки за місяць, можливо? Люди, все ж таки, люди звертаються за цими посвідченнями. Чи є попит, такої статистики в нас нема. От. Це лише в Тернополі? В Тернопільському регіональному центрі? Ні, це в будь-який територіальний сервісний центр звертається людина. Не регіональний, а територіальний сервісний центр звертається. У нас є їх 5. 5 в області. 5 в області. Це місто Тернопіль, місто Кременець, місто Ланівці, місто Підгайці, перепрошую, місто Теребовля і місто Чортків. Ну що ж, я думаю, що враховуючи те, що сьогодні в нас відкриті кордони і є безвіз, дуже зручно буде поїхати власною машиною за кордон, але потрібно ж мати водійське посвідчення міжнародного зразка. Ну, власне, це була програма «Тема дня». Ми говорили про те, що відтепер водійське посвідчення перше видаватимуть лише на 2 роки, проте якщо ви не порушуєте правил дорожнього руху, його згодом можна буде обміняти на постійне водійське посвідчення. Зустрінемося наступного тижня. Бажаю вам гарних вихідних. На все добре.